Я нагадаю, що міністр закордонних справ Кулеба заявив, що Україна вже може розпочати переговори з Росією тільки після саміту миру у Швейцарії. Він переконаний, закінчити війну без участі обох сторін неможливо, але червневу конференцію на неї запрошувати Росію не будуть, оскільки не можна гарантувати, що країна-агресорка діятиме добросовісно, зазначив Дмитро Кулеба.